Так проходить тренування харківських фігуристів Олександри Назарової та Максима Нікітіна. Цю постановку спортсмени показали 17 жовтня на міжнародному турнірі у Будапешті. Змагання проходили без глядачів. Там пара завоювала золото. In first place and winner of the gold medal from Ukraine, Олександра Назарова and Максим Нікітін. Дуже мені сподобалися змагання, навіть за умови, що не було глядачів. Звичайно, ми зараз не можемо виступати для публіки. Завжди без зрителей виступати дуже тяжко. Завжди без глядачів виступати дуже важко, тому що у нас вид спорту такий, що ми контактуємо. Ми намагаємося передати емоції для глядачів і для суддів. І коли ми передаємо правильно цю емоцію, нам повертається якийсь заряд енергії, позитиву. А коли немає кому його передавати, це складно. А коли нікому його передавати, то це складно. Через карантин лід, на якому пара тренується, був закритий майже 2 місяці. Тому на підготовку до цих змагань фігуристи витратили менше часу, ніж зазвичай, пояснює Олександра. У нас вийшло, напевно, 2 місяці на нормальну підготовку, тому що інше було в дуже нестабільному режимі. Звичайно, ми намагалися готуватися на підлозі та щось робити. Тобто зал, йога, хореографія, танці, усе, що можна було, ми робили. До Будапешту спортсмени добиралися із пересадкою у Франкфурті. Там чекали майже 6 годин. Слава Богу. Дякувати Богу, що вже так. Насправді сумуємо за змаганнями. Тут уже було питання не в тому, як туди дістатися, а вже просто дістатися. Хоча б кудись, хоча б якось. Разом Олександра та Максим тренуються вже 16 років. На 95% я знаю, як вона буде себе поводити в тій чи іншій ситуації. Або що може відбутися. Тому я думаю, що дуже добре за 16 років ми одне одного вивчили друг друга. А виховала пару тренерка Галина Чурилова. Це таке унікальне поєднання людей, які ніколи не падають духом, навіть при якихось масштабних неприємностях для них. У цьому плані вони, звичайно, спортсмени до мозгу кісток. В цьому плані, звісно, ребята спортсмени до мозга костей. Через пандемію коронавірусу чимало змагань скасували, але пара продовжує тренуватися. Взагалі не виходить нічого планувати. Єдине, що ми можемо, це готуватися. Тобто щодня ми думаємо, а може ми поїдемо сюди, а завтра цей старт скасували. У нас вже так 2 змагання просто випали. Ми дуже сподіваємося, що пройде чемпіонат світу з фігурного катання. Якщо я не помиляюсь, він має бути у Стокгольмі. Тому що цього року ми маємо боротися за олімпійську кваліфікацію, за путівки на Олімпійські ігри.